візьми скрипки та бандури, вітре, мій маестро, і заграй в осіннім лісі, зазвучи оркестром. Натяглись осінні струни бабиного літа, щоб звучала в лісі пісня сонечком зігріта, щоб вина звеніла в соснах і в опалим листі, щоб сміялась на калині в червонім намисті. А хто прийде в ліс цю пору, щоб зачарувала, щоб запала в його душу і не відпускала, щоб відкрила йому очі на красу чарівну і навіки закохала в золоту царівну.